Мир вам! Сьогодні 28 грудня 2020 року, ще один день подарував Господь і мої роздуми про те, що ми зберегли, а що ми віддали. Ми підводимо підсумки, ми робимо рішення, закінчується рік. Можливо, ми потратились на подарунки, віддали якусь суму грошей для подарунків для когось. І для себе, можливо, щось купили, і щось зберегли, а щось віддали. Питання, що я зберіг, а що я віддав? Написано, що Бог так полюбив цей світ, що віддав свого однородженого Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог віддав найдорожче. Що віддаємо ми? Христос сказав, хто хоче зберегти свою душу для Царства Божого, то він віддасть її на діло Боже. А хто буде себе берегти, то він не збереже, може все втратити. Тому то нам можливість перевірити, скільки часу, скільки грошей віддали ми на діло Боже, скільки раз були в зібраннях, скільки пожертвували грошей і тому подібне. Нехай Господь благословить для діла Божого, не жаліти. Бажаю всім прекрасного, благословеного дня, всього вам найкращого.